134 мільйони доларів США. Саме таку суму іноземних інвестицій залучила Рівненщина. Найбільш полюбляють вести бізнес на теренах нашої області компанії з Італії, Німеччини, Кіпру, Франції та Нідерландів. У департаменті економічного розвитку кажуть, нині в Україні відбувається скорочення прямих інвестицій, проте не у нашому регіоні. В цілому по Україні відбувається деякі, скажімо, скорочення прямих іноземних інвестицій, то наші, скажімо, підприємства з іноземними інвестиціями, вони продовжують працювати, вкладають в розвиток виробництва свої кошти. Директор профільного департаменту Костянтин Мокляк розповідає, нині такий час, що інвестори не стоять у черзі, щоб вкласти гроші в Україну. А тому важливо окреслити переваги нашої області серед інших регіонів, і вони у нас таки є. У нас, скажімо, є вигідне географічне становище в частині тому, що у нас є перетинаються три трансєвропейські коридори, проходить через Рівненщину. У нас є діючий аеропорт на сьогоднішній день. У нас є дві потужні вузлові станції з Дулбунів, Сарни. У нас, скажімо, 40% території Рівненської області вкрито лісом. Так? Тобто ми можемо говорити про перевагу, те, що у нас деревини вдосталь. Так само забезпечені водними ресурсами. Як повідомили в департаменті економічного розвитку і торгівлі області, найбільше іноземні компанії інвестують у виробництво меблів та будівельних матеріалів, деревообробну галузь, а також у скловиробництво. Ярослава Княжинська, Дмитро Грабовський, випуск новин.